Давай, давай, іди сюди. Іди. Давай. Іди сюди. Давай. Що це у нас таке, а? Давай. Іди сюди, Іди сюди. Розкажеш мені, що це ти зробила. Ну. Що таке? Це в нас що? Ну, не стесняйся. Що це таке? Чия робота? Чия робота? Ти холодна була? Питаюсь. Доїдай. Доїдай. На.